ви знаєте, це велика перемога, це велике свято для всіх нас, для нашої країни, тому що якщо б не було в той час перемоги, в 1945 році не було б, може би, не було б і нас. Ви знаєте, тому що це перемога, яка дісталася тоді дуже важко людям, дуже багато людей загинуло. У мене особисто мій дід воював, уже немає його в живих, і дуже багато людей, яких, на жаль, вже нема сьогодні серед нас. Тому вічна пам'ять тих, кого немає, і дякую тим людям, які розбудовували країну, які відвоювали нашу країну, і ми маємо сьогодні можливість жити, розвивати нашу країну. Так, на жаль, сьогодні коронавірус, пандемія, яка на сьогоднішній день в нашій країні, немає тих людей, які хотіли би всі прийти, але все ж таки, може, небагато людей, але все ж таки ми прийшли, все ж таки така пам'ять тим людям, які воювали, все ж таки потрібно про це пам'ятати. Того я дякую всім ветеранам, дякую всім людям, хто розбудовував нашу країну після війни, вічна пам'ять тих, кого немає, і я впевнений все ж таки, що пам'ять буде жити довго і довго про тих людей, які нам подарували життя сьогодні.